Наш спільний захист – вакцини діють. Під таким гаслом цього року в Україні зустрічають Всесвітній день імунізації. Закарпатські лікарі відзначають добрий рівень імунізації краян та забезпеченість вакцинами від інфекційних захворювань. Так, показники обсягів проведення планових щеплень значно покращилися у порівнянні з періодом 2014-2016 років. Зниження колективного імунітету призвело до того, що в Україні, в Закарпатській області наразі триває спалах кору, який розпочався минулого року. І зараз з початку року ми маємо 1941 випадок кору. Це є п'ята частина всіх випадків кору, які зараз зареєстровані по Україні. І прикро те, що 80% захворілих не мають жодного щеплення. То якщо б в свій час не введена була імунізація, ми би з вами зараз говорили про 6-7 тисяч випадків кору щороку. Ви можете собі уявити, відповідно, який відсоток би був ускладнених випадків і, можливо, який відсоток летальних випадків. За підсумками трьох місяців 2018 року серед населення Закарпаття виконано план імунізації на понад 17%. За кошти державного бюджету область отримала 179 тисяч 392 дози імунобіологічних препаратів, а це лише половина від річної потреби вакцин. Заступник міністра відмітила, що вперше за 7 років останні держава фактично забезпечена всіма поточними вакцинами, необхідними для вакцинації всіх груп населення, не тільки дітей, а й дорослих. Проте до нас в область поки що ми отримали 50% від річної потреби. Практично по всім видам вакцинам, по одним дещо краще, наприклад, по БЦЖ майже повністю ми забезпечені, по проти поліомієлітна вакцина забезпечені добре, кашлюк, дифтерія, правець добре, гепатит Б. Але є і проблемні групи вакцин, такі як ін'єкційний поліомієліт, як корі, паротит, краснуха. Проте практично на кожній дільниці є вакцина. З метою профілактики кору та дифтерії активізувалася імунізація як серед дитячого, так і серед дорослого населення регіону. Про це свідчить статистика планових щеплень. Втім, у населення ще досі є стереотип щодо вакцинації. Наші батьки бояться скорше побічної дії вакцинації, аніж самого захворювання. Будь-яка ліцензована вакцина проходить реальну ретельну перевірку, неодноразову. Після цього тільки визнається придатною і дозволеною до вживання. Після того, як вакцина потрапляє на ринок, вона іще неоднократно піддається дослідженню. І розробники вакцин дуже активно моніторять джерела інформації про наявність якихось побічних дій після імунізації. Зараз набагато вищою є ймовірність захворіти на інфекційне захворювання, яке можна попередити вакцинацією, чим, власне, отримати якусь шкоду від самої вакцини.